Вітаю вас. В Україні 8 ранку. Ви дивитесь СТН. На Донбасі минулої доби незаконні збройні формування понад 20 разів відкривали вогонь у бік оборонних укріплень військових збройних сил України. Докладніше про це розкаже представник прес-центру Об'єднаних сил підполковник Анатолій Стельмах. Маємо з ним телефонний зв'язок. Добрий ранок, пане Анатолію. Тож, де саме вчора окупанти стріляли найактивніше? Чи є поранені з нашого боку? І чи зафіксовані ворожі обстріли сьогодні? Доброго дня, колеги. Якщо буде точніше, то за минулу добу противник 21 раз відкривав вогонь по позиціях наших військ. Водночас важке озброєння не застосовувалося. Бойовики вели прицільний вогонь в основному з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. А на окремих напрямках навіть застосовувало озброєння БМП. Зокрема, ворог обстрілював захисників населених пунктів Кримське, Станиця Луганська, Новолуганське, Травневе, Новомихайлівка, Мар'янка, Лебединське, Талаківка, Павлополь, Гнутове та Водяне. За минулу добу в ході бойових дій трьох військовослужбовців об'єднаних сил було поранено. Впродовж минулої доби також виявлено відсутність одного військовослужбовця підрозділу об'єднаних сил. Зараз організовано його пошуки. Упродовж поточної доби бойовики російсько-окупаційних військ 8 разів відкривали вогонь по позиціях наших військ біля Кримського, Новолуганського, Лебединського, Гнутового та Широкіного. Поряд з цим окупанти обстріляли наші позиції біля Водяного із 82-мм міномету. За даними розвідки, 5 окупантів загинуло та 4 дістали поранені. Також хотів би відзначити, що за поточну добу 2 наших захисників було поранено. Студія. Дякую вам за оперативну інформацію про ситуацію на Донбасі. Нам розповів представник прес-центру Об'єднаних сил Анатолій Стельмах. Повітряні сили України отримали модернізовані винищувачі МіГ-29МУ-1. Два бойових літаки вже надійшли в одну з військових частин. Про це повідомив у Фейсбук президент України Петро Порошенко. Він також поінформував, що модернізований винищувач МіГ-29 отримав більш потужну радіолокаційну станцію, а також інтегровано в бортовий радіонавігаційний комплекс систему супутникової навігації. Роботи з удосконалення бойового літака виконав Львівський державний авіаційно-ремонтний завод разом з іншими підприємствами державного концерну «Укроборонпром». У Києві кількість постраждалих від отруєння шаурмою зросла до 70, з них 10 діти. Майже усіх їх шпиталізували з діагнозом гостра кишкова інфекція. Під час перевірки встановили, що шаурму потерпілі придбали у кіосках біля станції метро Оболонь, Поштова площа, Дарниця та Лісова. Нині усі ці мафи закриті. Наразі Держпродспоживслужба в посиленому режимі перевіряє усі пересувні фастфуди на наявність дозвільних документів та їхній санітарний стан. Також у Держпродспоживслужбі просять містян повідомляти на гарячу лінію про пересувні ядки, що не відповідають санітарним нормам. Будь-які продукти харчування, які відносяться до швидко псуючого продукту, це м'ясо, риба, сири, молочні вироби, вже є через годину отрутою для людини, тому що на даному продукті харчування накопичується максимальна кількість умовно патогенних і патогенних мікроорганізмів, які вже викликають у людини гостру кишкову інфекцію. Тому поради киянам, гостям столиці, не купувати в таку спекотну пору року в неорганізованих місцях продукти харчування. Мото-ДТП з постраждалими сталося цієї ночі на Броварському проспекті столиці. Як повідомляють інтернет-видання, неподалік від гідропарку пішохід перебігав дорогу в недозволеному місці. У цей час мотоцикліст, який їхав проспектом, аби уникнути зіткнення із пішоходом, виїхав на зустрічну смугу і впав на бордюр. Обидва дістали травми, але живі. У пішохода несерйозні гематоми, у мотоцикліста забої м'яких тканин і зламана ключиця. У справі про держзраду Віктора Януковича вкотре змінився державний адвокат президента-втікача. Таке рішення напередодні ухвалила колегія суддів Оболонського суду, адже призначений кілька днів тому адвокат Віктор Овсянніков самовільно залишив судове засідання під час дебатів, а до того ігнорував суддів. Наступне засідання з уже новим безоплатним адвокатом Януковича призначили на 16 серпня.
У Києві не зникне світло і не буде енергетичного колапсу. Про це заявив Віталій Кличко. Попри відсутність договорів на постачання газу між комунальним «Київтеплоенерго» і «Нафтогазом» та судові баталії між підприємствами, на найближчий місяць для ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6 місто закупило 18 мільйонів кубометрів газу в інших постачальників, тож вони й надалі працюватимуть. При цьому мер зазначив, на гарячу воду поки доведеться почекати, адже «Нафтогаз» не хоче укладати договори із «Київтеплоенерго». Відсутність гарячого водопостачання не залежить від Київської міської адміністрації. На жаль, нас шантажують цим питанням «Нафтогаз», і тільки з цим пов'язана відсутність гарячої води. Ми готові надати послуги, але, на жаль, ми залежні від газу і від стосунків з «Нафтогазом», який зараз газ для населення не дає. Я ж нагадаю, з 1 серпня ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 і завод енергії перейшли в управління комунального підприємства «Київтеплоенерго». Також на роботу до комунального підприємства перевели понад 2000 робітників. На випередження термінів будується гілка експресу від столичного вокзалу до аеропорту Бориспіль. Будівництво лінії швидкісного залізничного сполучення обіцяють завершити до 1 грудня цього року. Біля терміналу Д міжнародного аеропорту Бориспіль наразі проклали 350 метрів залізничної колії. Також облаштовують дві платформи для посадки та висадки пасажирів. Щоденно на будівництві працює кілька десятків одиниць техніки. Уже забетонували 8 буронабивних пал із 36 запланованих. Із іншого боку, проклали майже 1,5 кілометра колії і розпочали зводити естакаду через шосе Київ-Харків. Ми маємо серйозний прирост пасажирів, пасажиропотоку. Кожен рік ми маємо десь плюс 2 мільйони. І фактично люди, які добирались до аеропорту, завжди це було незручно, іноді і по часу не точно. Зараз, ви бачите, будується абсолютно сучасний шлях. Він буде повністю забезпечувати пунктуальність для людей, для того, щоб потрапити на літак. Ми передбачили бюджетом, проєктом 700 мільйонів гривень на це будівництво. Але ми вже забезпечуємо економію приблизно ще 120 мільйонів. На транспортній розв'язці біля станції метро Позняки сьогодні закриють рух транспорту. Про це повідомили в «Київавтодорі». Так, через ремонт асфальтобетонного покриття з 8 до 16 години закриють рух на з'їзді зі шляхопроводу по проспекту Петра Григоренка на проспект Миколи Бажана із парного боку. Та на з'їзді з проспекту Миколи Бажана на проспект Петра Григоренка також із парного боку. А з 10 до 19 години роботи вестимуться на тих самих ділянках з Непарного боку. Від сьогодні до кінця серпня киянам пропонують безкоштовно обстежитись на пересувному цифровому флюорографі. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я КМДА. Перевірити здоров'я легенів, отримати консультацію фтизіатра та довідку з результатами обстеження може кожен охочий. Пересувний флюорограф працюватиме із 10 до 17 години сьогодні у Дарницькому районі в амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги на Срібнокільській 14Б, а завтра в Солом'янському районі в амбулаторії номер 1 Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 на проспекті Комарова, 3. Загальний час обстеження та консультації триває максимум 15 хвилин. Загалом від початку року на пересувному флюорографі пройшли обстеження майже 8 тисяч людей. У понад 170 обстежених виявили патології, а у 7 людей – туберкульоз. Із нагоди відкриття пам'ятника богатиреві Іллі Муромцю в одноіменному парку сьогодні для киян підготували святкову програму. Відвідувачі заходу зможуть побачити шоу віртуозного володіння гострою шаблею і постановний бій воїнів різних народів, відвідати школу витязя та тира, також покататися верхи. Окрім того, відбудуться майстер-класи з ковальської справи, слов'янської писемності, давньослов'янських обрядових ігор, поводження зі справжньою шаблею. Також у програмі бодібілдери від Вайдер Тім Шоу та каскадери, які підготували свої виступи. Пам'ятник відкриють об 11:00 та урочистості триватимуть до 14:00 години. Якщо ж ви не встигнете потрапити на подію, наші журналісти розкажуть, як усе було.
Столиця України може прийняти передолімпійський чемпіонат Європи 2019 зі стрибків у воду. Заяву на проведення чемпіонату Європи 2019 у Київському спортивному центрі подасть Федерація України зі стрибків у воду. За словами її президента Ігоря Лисова, чемпіонат Європи 2019 буде відбірковим на Олімпійські ігри 2020 року і збере найсильніших спортсменів континенту. Нагадаємо, що Київ за останні 2 роки вже двічі приймав великі турніри зі стрибків у воду. Це чемпіонат Європи 2017 і юніорський чемпіонат світу 2018. А в неділю киян запрошують на ранкову пробіжку «Sun on my run». Про це повідомляється на сторінці заходу у Фейсбук. Стартують на Поштовій площі. Незвичайні заходи у тому, що забіг розпочнеться о 4-й ранку. Взяти в ньому участь зможуть усі охочі. Учасникам на вибір нададуть 2 дистанції – 10 і 6 кілометрів. Нічого зайвого, жодних правил. Просто ми, просто наш біг і перші сонячні промені. Це про те, щоб почати новий етап, про те, щоб помовчати і зрозуміти, що для тебе найважливіше в той момент, коли ти будеш фінішувати. А в цей час буде сходити сонце, пояснюють ідею забігу організатори. Ось такі новини. Вже за кілька хвилин дивіться в ефірі «Поради лікаря». Наступний інформаційний випуск о 9:00.